Вітаю всіх, хто зараз дивиться канал 402. У прямому ефірі вже традиційно у четвер програма «На часі». І сьогодні будемо говорити про тему, яка цікавить багатьох. З 1 травня 2015 року змінився порядок нарахування субсидій, а також змінилися умови, при яких субсидії призначаються. Є дуже багато питань у івано-франківців, мешканців області. І сьогодні наш гість, а точніше гостя, заступник директора департаменту соціальної політики Леся Бігун. Вітаю вас, пані Леся, в нашій студії. Маємо такі нововведення і відчуваємо, що є брак поінформованості. Ми проводили опитування, яке ми зараз з вами подивимося, для того, щоб ми поставили також якісь запитання для себе першочергові, те, що цікавить людей. Ми вийшли на вулиці міста і запитали в людей, наскільки вони поінформовані, чи достатньо їм інформації про нововведення щодо субсидій. Дивимося це опитування, а потім будемо говорити. Почекаємо, можливо, зараз, через кілька хвилин ми зможемо подивитися. Я задам вам перше запитання. Багатьох людей, особливо пенсіонерів, цікавить і турбує те питання, чи справді, якщо у них вже були субсидії, не потрібно їм ніякі документи оформляти, ніякі заяви нові писати, а їм призначать субсидії автоматично. Роз'ясніть, чи це так і як це буде відбуватися? Так, постановою Кабінету міністрів, яка вступає в дію 1 травня 2015 року, дійсно започатковано таке перше нововведення, коли субсидентам, які отримували житлову субсидію в 2014-2015 роках, не потрібно більше звертатися з бланками заяв, декларацій, заповнювати всі ці документи, подавати різні довідки. Їм субсидія буде призначена автоматично, без звернення громадян. Всім іншим, хто бажає отримувати субсидію, необхідно особисто звернутися, заповнити заяви і декларації, надіслати їх поштою чи надіслати в управління соцзахисту. Зараз більше про це поговоримо. Так. Я розумію, що є вже в нас опитування, дивимося, а тоді відповімо на запитання. Ми би хотіли отримати, але поки що не знаємо інформації. Мені, до речі, ще не прийшло оці листочки, ще не прийшли. Ну, як напишуть, так і будемо робити. Є надруковано так конкретно у газеті «Експрес», а ну, ще би об'яснили, також би добре було. Щоб не стояти десь у черзі за якоюсь інформацією, наприклад, у пенсійному там, чи ще десь. Подавати я не знаю, чи буду, бо ми художники, у нас бувають додаткові заробітки, які я не знаю навіть як фіксувати. Тому що от я здаю, наприклад, в салон, я ж не знаю, чи куплять, чи ні. Ну, казали, що прийде додому, та ніби лист той на субсидію нам ще не приходив. Навіть мене сусідка дістала той листок, вона не може його заповнити, бо не розуміє нічого. Просто роздали ці заявки і більше нічого. Мали би дати якусь інформацію попередню, щоб люди були в курсі, як її оформляти, які папери треба збирати, що до чого. Не буду поки що подавати, бо напевно, що не вийде субсидії. Я думаю, що хіба отримують, можливо, пенсіонери, які такі одинокі живуть, а такі, якщо працюючі, хтось, я думаю, що не зможе отримати. Недоступно. Ну, прислали листочки, позапихали у двері просто. А що з ними робити, куди йти, що нічого невідомо. Ну, мало би бути десь у пресі, по телебаченню, мали би пояснити, як що робити. Я знаю, у нас ходили з роботи місяців два тому, то їм сказали, що субсидії не виходять. Просто не вийдуть субсидії. І зарплата невисока, там зарплата невисока, а субсидії не виходять. Мені вже прийшло, але я теж переживаю. В мене я маю пенсію, ну, в мене пенсія маленька, 1200. О, жінка має пенсію велику 2700. У мене свій дім. І син працює. Ну, невістка в декреті з маленькою, то все. І не знаю, чи вийде нам субсидія, але я би хотів, щоб теж нам щось дали, бо тому що оці люди, які мають дві кімнатні квартири, має пенсію, най буде 1000-1200. Була за границею, заробила гроші. Я кажу, і вона має субсидію і має платити 60 гривень в місяць. А я 1500-2000 плачу, бо в мене свій дім і то все. То, напевно, з того нічого не вийде, бо то Яценюк тільки говорить, а діла не просувається. Тут нігде не повідомляють. Ні в газетах я не бачив
нічого такого конкретного. Ну, та, щоб були в газеті конкретно надруковані запитання чи відповіді, як отримати субсидію і що для цього потрібно. Субсидії, це я рахую, що це просто біда якась. Та то будуть енне кількість, то теж ніхто не попаде. Там скажуть більше, а там не ті документи, то Фількіна грамота. Давайте будемо роз'яснювати. Тобто, людям прийшло оце декларація і заява. Що їм робити, як заповнювати, чи є якісь взірці, що писати там? Так, люди отримали до 15 квітня, повністю все населення нашої області і відповідно України отримали ці бланки заяв і декларацій. Отримає до 15 квітня, бо ще... Отримали до 15 квітня. Ага, отримали. Уже отримали, так. На жаль, не вдалося розповсюдити їм інструкції щодо заповнення цих бланків і декларацій. Пункт постанови ми дотримали, бланки заяв і декларацій вдалося надрукувати, розповсюдити. Однак виникла проблема і, на жаль, інструкції щодо заповнення заяви і декларацій не вдалося роздати людям. Але ведеться велика широко інформаційно-роз'яснювальна робота і в засобах масової інформації, і в журналах, в газетах. Окрім того, дані інструкції розміщені на сайті Департаменту соціальної політики, на сайті Міністерства соціальної політики, в районах, в структурних підрозділах також розміщені ці інструкції щодо їх заповнення. Також, коли люди звертаються до структурного підрозділу соціального захисту населення в районах чи в містах, їм також надають ці інструкції, допомагають заповнювати ці заяви і декларації, щоб людям здалося все правильно, зрозуміло заповнити всі дані, які належать. А оці взірці, ви кажете, не вдалося направити, але така можливість ще може бути, що ну, хоча б там, не знаю, пенсіонерам чи тим, хто не може розібратися, ну, чи жаль, пенсіонери, напевно, не заповнюють ці заяви? Пенсіонери переважно всі люди, які отримують субсидію постійно. Тобто це не створює їм певні незручності, тому що субсидія їм буде призначена автоматично. У кого, звичайно, великий розмір пенсії, їм субсидія не виходила, все рівно вони мають право звернутися, і якщо у них виникають якісь питання, просто просимо їх, щоб вони зверталися до органів соцзахисту на місцях, і вони їм нададуть усю вичерпну інформацію. Угу. Ми з вами перед тим, як дивитися опитування, говорили про те, що хвилюються люди, ті, які мали субсидію, що як це так, не треба нікуди йти, ні стояти цілий день в черзі чи півдня в черзі, а хтось це зробить за них, так? І всі переживають про те, що буде якась помилка допущена, якийсь людський фактор спрацює, хтось забуде, хтось не туди листочок поставить. Ну, це буває так і бувало, напевно, і в вашому досвіді. Як ви могли би заспокоїти цих людей і як вони можуть застрахуватися? Тобто їм треба кудись все ж таки зателефонувати, кудись прийти, кудись звернутися? Дивіться, звичайно, це питання перебуває на дуже великому контролі, ведеться чіткий контроль за дотриманням законодавства. І в районних управліннях при призначенні субсидії ця справа йде не через одні руки. Тобто може, звичайно, бути людський фактор, але спочатку приймають документи, потім їх перевіряють, заносять в базу, розраховують. Відповідно, тут задіяні не одна людина, а певна кількість людей, які відповідають за правильність призначення житлової субсидії. Тим людям, котрі мають субсидію на опалювальний період і їм буде зроблено призначення автоматично, їм має надійти повідомлення про розмір призначеної субсидії. До кінця травня, можливо, навіть швидше, коли наші структурні підрозділи зроблять запити в організації, тобто в пенсійний фонд, якщо це пенсіонери, в податкову службу для отримання довідок про доходи, в ЖЕКи, різні установи для отримання довідок про склад сім'ї, після опрацювання цих документів людям буде надіслано повідомлення. У разі, якщо вони не отримають такого повідомлення, їм необхідно зателефонувати чи звернутися в управління соціального захисту за місцем свого проживання. Це до кінця травня повідомлення має так, надійти. Так. Я просто уточнила про оці заяви щодо 15 квітня, тому що я чую, що люди кажуть, що декому ще і не прийшли вони. Продовжується ця кампанія? Ні, тобто вони будуть ще надходити? Ні, вже повністю 100% населення до 15 квітня отримали ці бланки заяв і декларацій. Ми робили своє таке опитування, ми опитували по районах людей,
Ну, але я вам скажу відверто, є випадки, що люди не отримали. Де вони можуть це взяти, таку декларацію? В соцзахисті. Це без проблем. Угу. Людина приходить в соціальний захист і їм видаються такі бланки заяв і декларацій. Угу. Відповідно, у всіх знайомих, родичів є інтернет, де бланки цих заяв і декларацій. Можна роздрукувати? Можна роздрукувати. Це не є бланки суворої звітності. Угу. І на нашому сайті Департаменту соціальної політики, на сайті ОДА розміщені зразки заповнення цих декларацій. Тобто все зрозуміло і все доступно. Я хотіла вас таке уточнити. Я не один раз чула і від міністра соціальної політики також цю інформацію, що субсидія може бути круглорічна. Що це означає? Що і навіть не в опалювальний сезон люди можуть отримувати субсидію? Так. Як це? До цього часу субсидія призначалася на опалювальний період. Відповідно до даної постанови, субсидія призначається на 12 місяців. Тобто на опалювальний період і на неопалювальний. Відповідно, вона розраховується як на опалювальний, як і на неопалювальний. Угу. Скажіть, будь ласка, хто може претендувати на субсидію? Будь-яка людина може заповнити, але ну, щоб даремно не витрачати час, чи є якісь все ж таки обмеження, якісь критерії, хто може претендувати на отримання субсидії? Ну, середньостатистичні громадяни України, в яких заробітна плата не є достатньо високою, але якщо там, наприклад, є діти, троє діток, а зарплата трохи більша у батьків, все рівно рекомендовано звертатися усім, тому що ніхто не скаже точно, отак на словах, як ми зараз з вами говоримо, про скільки от даній сім'ї вийде субсидія, тому що розмір розраховується з урахуванням соціальних норм, житла, де вони проживають, скільки вони оплачують за комунальні послуги. Тобто рекомендовано звернутися будь-яким людям. Тим більше, що зараз збільшені ціни на комунальні послуги. Ну, власне, тому і про це говоримо, так. Тому що ціни будуть ну, кричущими, високими, і для багатьох людей це буде суттєво. Нас... Давайте візьмемо приклад. Наприклад, чоловік і дружина, вони працюючи, так, вони отримують приблизно по 2,5 тисячі, мають двох дітей, живуть у стандартній квартирі, там, не знаю, площею до 60 квадратних метрів, там 50 чи 55. Чи вони отримуватимуть субсидію? Ну, якщо вони сплачують, наприклад, за комунальні послуги 400 гривень у місяць, то розмір їх субсидії, людина має сплачувати 255 гривень, це є обов'язкова частка, а решту, тобто 144 гривні, це є розмір субсидії. Це якщо доходи сім'ї такі, як ви кажете, і за комунальні послуги вона сплачує 400 гривень дана сім'я. Тобто... Підпадає так, така сім'я. А чи є якісь обмеження щодо площі житлової, так? Скільки це на людину, на сім'ю так, припадає площа? Так, звичайно, є норми. На одну особу це є 13 квадратних метрів, 13,65 квадратних метрів і додатково на сім'ю 35,22 квадратних метри. А якщо людина одинока, то 35 все одно доплюсовується, вона є сім'я? Так, так. Якщо одинока, і окрім того, якщо людина одинока, є пенсіонером, проживає так, одиноком, і у неї велика площа, наприклад, в селі є бабуся, але в неї велика площа житла, то на підставі рішень комісії ми призначаємо нам понад нормову площу таким людям субсидію. Угу. Тобто вона ж не може впоратися з оплатою. Я задаю вам ті питання, які, наприклад, навіть до нас, якими питаннями звертаються, коли ми ну, так само не можемо дати на них відповіді. У цьому опитуванні була жінка, яка є художником. Вона сказала, що в неї нестабільні доходи. Такі люди можуть претендувати на субсидію? Чи їм звичайно, не варто заповнювати? Можуть. До цього часу бралися доходи за попередні 6 місяців. Зараз цим нововведенням люди мають декларувати свої доходи за попередній календарний рік з 1 січня по 31 грудня. І якщо людина отримає будь-які доходи, вона ж знає на протязі року, скільки вона отримала, вона їх просто декларує. Джерело доходу пише, наприклад, що вони займаються художніми ремеслами, так, і декларує цей дохід. Угу. Чи є обмеження, наприклад, якщо колись це було, наскільки я знаю, що людина має дві квартири, два будинки, має нове авто. Є зараз такі обмеження чи немає? Зараз такого обмеження немає. Єдине обмеження, яке стосується призначення субсидії, це якщо людина чи хтось з членів сім'ї здійснили покупку, що перевищує 50 тисяч гривень впродовж 12 місяців, що передують зверненню. Одноразову покупку одноразову на таку суму, покупку так? На таку суму. Однак, якщо це є, наприклад, чи оплата за навчання, чи оплата за якісь, ну, різні бувають ситуації, такі питання все рівно виносяться на розгляд комісії, зважаючи на матеріальне становище даної сім'ї. Робиться акт обстеження умов проживання сім'ї, і такі питання будуть розглядатися на засідання комісії, які створені в кожному районі і місті. Власне, хотіла запитати, ці комісії, вони на місцях вирішують, так? Так. І взагалі документи, які подають, це вирішують в районах?
Чи надавати субсидію в області, в місті Івано-Франківську? Якщо людей є механізм. Якщо в людей є такі ситуації, от в бланку заяви є така відмітка, у разі, коли прийняття рішення щодо моєї заяви потребує вирішення на комісії, вони кладуть відмітку, і тоді до них приходить соціальний інспектор, складає акт обстеження, описує умови проживання такої сім'ї, і ця справа передається на розгляд комісії. Тема нарахування субсидій зараз, скажімо так, топ-тема в інформаційному просторі. На оперативній нараді розглядали також це питання, піднімали це питання. Ми зараз подивимося сюжет, які там проблеми турбують, і потім продовжимо розмову. Субсидії удосконалилися. Відповідна постанова Кабміну вступить у дію вже з 1 травня. Зокрема, уряд скасував вимогу обов'язкового працевлаштування всіх членів сім'ї працездатного віку. Серед інших новинок – можливість отримання пільги людям, котрі винаймають або орендують житло. Втім, лише якщо вони офіційно сплачують там компослуги. А ось з пересторогою чиновники ставитимуться лише якщо побачать, що торік людина здійснила покупку на понад 50 тисяч гривень або ж надала послуг на таку ж суму. У департаменті соцполітики просять івано-франківців бути уважними. Адже якщо вони невірно вкажуть свої доходи, то повертатимуть субсидію у подвійному розмірі. Якщо будуть помічені зловживання, якщо буде значна різниця між тими даними, які подасть фіскальна служба, і між тими даними, які людина задекларує, то тоді в обов'язковому порядку ми будемо вже далі реагувати на ті факти, які будуть в процесі надання субсидій. І, відповідно, ми будемо зобов'язані вчиняти відповідні дії. Загалом при видачі субсидій чиновники братимуть до уваги дохід лише за попередній рік. Це якщо людина подасть заяву на початку травня. Якщо далі, враховуватимуть доходи за перший квартал цього року. На переконання влади, процедура отримання субсидій дійсно стала простішою. Втім, все одно просять соцпрацівників, аби ті пояснили мешканцям всі тонкощі цієї процедури за допомогою спеціальних зразків. Заповнити примірно, наприклад, там площі земельних ділянок в метрах квадратних, там частка житла, не одна друга частина чогось, а скільки то метрів квадратних, там організації, які надають послуги, тобто воно десь не очевидно, там КПРЦ або інші. Щоб люди могли прийти, взяти маленький примірник, заповнено, все спокійно дому заповнити і принести. За словами чиновників, наразі житловою субсидією користуються 7 тисяч івано-франківців. В галузевому департаменті прогнозують, що згодом ця цифра зросте щонайменше удвічі. У студії наша гостя сьогодні заступник директора департаменту соціальної політики ОДА пані Леся Бігун. Тут виникли деякі нові такі теми, які би я хотіла з вами обговорити. Це, наприклад, питання: людина може отримувати субсидію, якщо вона орендує житло. Так. Яким чином? Тобто мають бути якісь офіційні документи оформлені? Роз'ясніть це. Так, має бути офіційно оформлений договір найму, відповідно до якого орендар зобов'язується сплачувати податки. Але коли у людини, яка звертається за субсидією, є договір найму, вона має право звертатися за субсидією. До цього часу такого не було. Ці люди просто залишалися без засобів. Це виходить, таких, що ви виводите з тіні тих, хто орендує квартири і здає квартири. Можливо, і таким чином також, тому що їм важко сплачувати комунальні послуги. У такому випадку буде добре всім. Угу. І державі, і людям. Також тут була інформація про те, що якщо заповнені дані в заяві, в декларації не співпадатимуть, так, то людину можуть оштрафувати фактично, треба буде повертати цю суму. Так. Як цей механізм працює? Розкажіть. Тобто ми опрацьовуємо декларацію, яку заповнює заяву, опрацьовуємо її види доходу. Робимо запити у пенсійний фонд, яку вона там отримує пенсію, і фіскальну службу щодо розміру її доходу. У разі, якщо є велике неспівпадання, якщо ми бачимо, що людина приховує якийсь вид доходу, а у фіскальній службі він є, такі люди будуть позбавлені права субсидії, і вони мають повернути її у двократному розмірі, ту субсидію, яку вони вже отримали до цього часу. І субсидія їм припиняється. Угу. Тому що держава йде цим декларативним методом на довіру до людей. І у разі, якщо люди будуть зловживати таким, вони будуть відповідно нести обов'язкові покарання. Це нововведення, які запровадили, вони не тільки для людей новинки, але й для вас. Як ви прогнозуєте, як цей процес буде йти? До цього часу також було таке нововведення, якщо ми виявляли такі факти, що довідки про доходи не співпадали, все рівно після того, як субсидія призначена, ми перевіряємо 100% правильність її призначення. В кожному районі і місті є соціальні інспектори, які роблять запити відповідні установи. І також було таке, якщо людина
неправильно задекларувала свій дохід, вони припиняли їй субсидії. Я маю на увазі чином, загалом. Так. Загалом в кожному районі є соціальні інспектори. В кожному районі, місті, в структурному нашому підрозділі. Крім того, що справа йде вже призначена, додатково робляться запити у пенсійний фонд і фіскальну службу. І тоді ми співставляємо ці дані і бачимо. Скажіть, будь ласка, чи є якийсь ажіотаж на сьогодні? Чи ви відчуваєте, що людей це турбує? І які питання вам задають найчастіше? Так, дуже важко зараз стало. У нас в департаменті соціальної політики гаряча лінія 503090 номер. На жаль, можливо, не кожен може додзвонитися, тому що постійно зайнято. Люди звертаються, крім того, що за телефоном, люди звертаються уже з цими бланками заяв і декларацій, заповненими з квітня, хоча постанова набирає чинності з 1 травня, і субсидія буде людям призначена на підставі цих заяв з травня. Вчора ми отримали лист Міністерства соціальної політики, що ми повинні брати ці заяви і декларації і вже пускати їх в обробку, не повертати людям, оскільки вони ще не є чинні, але з метою зменшення соціальної напруги ми приймаємо такі бланки, заяви, декларації, заповнення і їх опрацьовуємо. Угу. Які виникають питання? Звичайно, такі питання щодо договору найму, тому що багато людей проживають, фактично сплачують послуги, але там не зареєстровані. Переважна більшість таких питань. Наскільки проста ця схема для самих працівників соціального захисту, соціальних служб, оформлення, яку запропонував уряд? Я розумію, що ви уряд критикувати не будете, але все ж таки, як ви вважаєте, це спрацює? Це, звичайно, спрацює, але це дуже велике навантаження на наших спеціалістів. Ми, коли були на такому семінарі в Києві і вносили відповідні пропозиції щодо збільшення штатної чисельності наших працівників, забезпечення їх технічними засобами, однак додали штатну чисельність тільки областям, які прилеглі до зони АТО. Угу. Нам, на жаль, не вдалося таке питання вирішити, але все рівно на райдержадміністрація, міським радам міст обласного значення дано такі доручення все ж таки вирішити питання щодо збільшення штатної чисельності цих працівників, тому що дуже великий обсяг покладається зараз на людей, великий обсяг роботи і велика відповідальність. Чи готові ви до того, що все ж таки попри інформаційну кампанію, що не треба нікуди ходити, люди будуть до вас приходити, особливо старшого віку, із цими заявами, і хто їх буде приймати, чи хтось їх буде слухати, є якісь фахівці? Звичайно, люди, крім того, що вони можуть надсилати поштою, вони можуть приходити особисто, є в кожному структурному підрозділі є адміністратор-координатор, який надає консультації, є відділ прийому громадян, де вони можуть отримати будь-яку консультацію, також ці бланки заяв і декларації заповнити, і їм все роз'яснять на місцях. Є ще кілька нюансів, які ми не встигли в попередній частині обговорити, щодо призначення, кому належить, кому не належить. Якщо людина має депозит і отримує з нього відсотки, чи вона може претендувати на субсидії? Ну, залежно від суми того депозиту, якщо він, звичайно, дуже великий, то не може, але вона в будь-якому випадку повинна його задекларувати. Якщо задекларований. Людина нічого не втрачає, якщо вона заповнить ці два аркуші паперу і надішле нам в орган соцзахисту. І ми тоді якщо в сільській місцевості, чи є якісь обмеження по землі, володіння землею? Немає жодних. Ні, жодних. Угу. Тобто квартири, машини зараз до уваги не беруть. Не беруть. Єдина покупка, що перевищує 50 тисяч гривень. Скажіть, будь ласка, якщо є заборгованість за комунальні послуги? Це також не впливає на призначення субсидій. Це також не впливає так. І все. Навпаки, ми стараємося допомогти тим людям подолати ту ситуацію, в якій вони опинилися. Процес призначення субсидій триватиме до кінця травня? Ні, люди можуть звертатися і в травні, і в червні, будь-коли. Просто оці перші, які вже є отримувачами субсидій по квітень 2015 року включно, до кінця травня вони мають отримати відповідь, чи призначена їм субсидія на наступний цей рік, чи відмова у зв'язку з тим, що доходи їхні перевищують, чи відбулися будь-які зміни в складі сім'ї. Окрім того, цим людям варто наголосити, якщо вони призначили ми їм вже субсидію, але в складі сім'ї відбулися будь-які зміни, тобто хтось виписався чи зареєструвався, вони у місячний термін повинні повідомити нам про це. Наприклад, така ситуація, так само в опитуванні розказували люди, що живуть двоє пенсіонерів, а хтось там з дітей за кордоном перебуває. Їм варто розраховувати на державну допомогу чи ні? Так, звичайно. Такі питання також будуть виноситися на засідання цих комісій, будуть складатися акти обстеження, де
сусіди чи депутати вуличні будуть засвідчувати той факт, що ці люди тут фактично не проживають. І, відповідно, їх ми не будемо брати до уваги. Тих людей, які не проживають. Такі комісії, вони будуть виходити на місце, так? Там, соціальні де люди проживають. Інструктори будуть обстежувати, так. Чи є, яку би інформацію, ми вже будемо завершувати розмову, яку би інформацію хотіли ви повідомити мешканцям області для того, щоб зняти ажіотаж, щоб люди не хвилювалися, якісь такі від вас слова? Звичайно, хвилюватися не потрібно. Потрібно заповнити тільки ці два бланки заяви і декларації, надіслати їх в орган соцзахисту, з чистою совістю віднестися до заповнення цих, вказати всі види своїх доходів. І на протязі певного періоду часу вони отримують відповідь про призначення чи у разі відмови їм ці житлові субсидії. Звичайно, буде ажіотаж, але ми справимося з цим. Не треба людям всім звертатися зараз, особливо ті, котрі є субсидентами. Вам не потрібно більше звертатися на даний час. А ті, котрі поспішають звернутися, ви маєте право звернутися у квітні, але якщо ви звернетеся в травні, то з 1 травня вам все рівно буде призначена субсидія. Чи розуміють органи соцзахисту, соціальної політики ту відповідальність, яка на вас лягає, так. Тому що в зв'язку з тими підвищеннями тарифів це суттєві суми для людей. І хто контролює вас? Щоб ви не допустили якісь помилки. Призначення субсидій – це наша спільна відповідальність з боку сторони влади, так і з боку організацій, які є надавачами послуг. В першу чергу контролюємо ми самі себе. Окрім того, до нас приходять різні інстанції, котрі перевіряють і прокуратура, і контрольно-ревізійна служба, які після нас роблять такі перевірки. Тобто контроль є на всіх рівнях? На всіх рівнях, але великий контроль є в самих органах соціального захисту, покладений на соціальних інспекторів. Чи є це питання на контролі в уряду, скажімо так, чи відбуваються якісь наради селекторні щодня, щотижня, наскільки часто? Щотижня, це як зазвичай, відбуваються селекторні наради, які проводять і Арсеній Петрович Яценюк, і його заступники. Ми проводимо свої семінари з районами навчання, голова робив таку презентацію, директор департаменту також, окрім будь-якої інші, керівники підрозділів проводять таку широку інформаційну роз'яснювальну кампанію, семінари і навчання. Планується на наступний тиждень семінар, до нас приїдуть представники з Києва і також будуть проводити такі навчання нашим місцевим спеціалістам. Я так розумію, що до нас або хтось зателефонував, або навіть когось із наших працівників цікавить, мені таке запитання ще передали, якщо зараз у людини є субсидія на певну площу, то субсидія по-новому, з цими змінами, буде на ту саму площу, чи треба подавати якісь документи? Якщо в людини площа не змінилася, то їй не потрібно подавати документи. Якщо відбулися якісь зміни, але як може змінитися площа? Тобто ці нормативи, вони діють ще від 1 жовтня, і вони не мінялися, тобто на цю саму площу їм буде призначено. Крім того, ми будемо робити запити в житлово-комунальні організації, в ЖЕКи, де вони будуть давати нам довідки про склад сім'ї і про розмір площі. Дякую вам за розмову і за роз'яснення. Нагадую нашим глядачам, що ми сьогодні спілкувалися із заступником директора департаменту соціальної політики ОДА Лесею Бігун. Спасибі усім, хто нас дивився. До зустрічі. На все добре.